В окупованому Донецьку поховали лідера бойовиків Олександра Захарченка. Прощання з ним терористи влаштували в оперному театрі. Окрім озброєних бойовиків, на захід звезли тисячі бюджетників. Це підтверджують фотографії у соцмережах. Автобус організовано доправили людей у центр і потім на набережні чекали, поки російські журналісти знімуть необхідну їм картинку. А от кремлівська верхівка захід проігнорувала, прислала лише кількох своїх маріонеток. Кабінет міністрів ДНР в повному составі депутати. Это утрата не только для Донецка, это ощущение такое, что как будто сами деревья плачут. Поки пропагандистські канали демонстрували відчай донечан від втрати свого лідера, знімальна група незалежної радіо «Свобода» зафільмувала зовсім іншу реакцію містян. Кажеться, нічого не зміниться, тому що убили чоловіка, поставлять нового. Хуже вже не буде. Куди хуже? Думаю, все продовжиться, як і було в тому направлінні, як йшло. Терориста Захарченка підірвали минулої п'ятниці. Він прийшов на поминки за померлим Йосипом Кобзоном до кафе із символічною назвою «Сєпар». Саме там пролунав вибух, як пізніше розповіли російські ЗМІ. Саморобна вибухівка еквівалентом близько 800 грамів була вмонтована у торшер, а задіяли пристрій телефонним дзвінком, щойно Захарченко зайшов у приміщення. Самопроголошена влада республіки у всьому звинуватила українську ДРГ і навіть затримала 14 підозрюваних. Натомість українські спецслужби певні, Захарченка вбили свої ж через комерційні конфлікти або ж унаслідок зачистки.